трошки потепліло. І от наші бакфасти почали літати. Ну, всі пчолки, зараз плюс 15. Цей райок я спіймав маленький, на півтори рамки додан. Ну, дві рамочки обсижував райочок. Я підсадив туди матку бакфаст одразу же. І от зараз. А вони підійшли, значить, до зими повністю без корму. Закормив їх. 4 банки сахарного сиропа їм скормив. Зараз глянемо, що у них там. Так, ну от ми зняли корпус. Глянемо, тут я з краю оставляв їм пусту рамочку. Значить, вони в зиму підуть на 6 рамках. І з краю пуста рамочка. Так. І от остання рамка. Вся сиропом залита. З цієї сторони повністю сиропчик. А там зараз я відсуну її. Глянемо. А тут вони вже запечатали 2/3 рамки. Такою печаточкою. З обох сторін. Тобто сиропчик підпечатали, хоча я їх почав кормити пізнувато. Десь 10 вересня, по-моєму. Ну, бакфаст хорошо підготувався до зими. От я достав рамочку. От наші бакфасти. Ось так от вони на 4 банках сиропа будуть зимувати. Такий от водочок. Бакфаст іде в зиму.